черзі на екзамен. Я ігри плутаю з іксами. Я досі не орієнтуюсь в плоскостях координат. Кажуть, що я круг, бо чи під гору, чи згори, а я постійно щось тайпру. А мені кажуть, що я друг, казали часто, що я друг, але за партою самотньо всі ці роки веду гру. А мені кажуть, подивись, чиїсь оцінки летять весь, поки на задній парті сміх і сльози, і тихенький виск. А мені краще там, де всі сміються щиро від душі, бо у селі в ставках не води, а суцільні камиші. І так із року в рік за партою, а залік це не жарт. Багато хлопців розміняли автомати на азарт. Математика це фартам, числа виключно прості, та забори когось дістануть у бетон. Ні, з-під мостів. І от такий урок кому життя дарує. А чому? Бо це є заліки. Якщо не знаєш зараз, ти томусь. Кожен витягне біле знання, ніяк не візьмеш займе. Комусь кінцеве, а для когось черговий екзамен. Я знову в черзі на екзамен. Я ігри плутаю з іксами. Я досі не орієнтуюсь в плоскостях координат. Бо ми не навчені інакше. Хай справа в тім, що ми йдемо мільйони разів павши. Комусь радше би відсидітися в тиші від тривог. А хтось екзамен на хоробрість дав, і це його ривок. Так де мої підказки? Я по життю без казки. Казали, що для щастя треба брехати, вміти й красти. А я з дому все носила на роботу, щоби там діти чули, як їм казку соловейко щебетав. І колись болі ці закінчаться і запанує мир. І всі ці діти стануть справжніми і щирими людьми. За собою поведуть молодих селами і містами. А поки доля їм готує черговий екзамен. Я знову в черзі на екзамен. Я їх